Це собака Блек. Він допомагає білим янголам рятувати людей на півночі Донеччини. Блеку 3 роки. Він домашній собака породи кокер-спанієль, але вважає своїм обов'язком бути поруч з правоохоронцями. Після деокупації Лиманщини пес кожного разу приходив до місцевого відділу поліції. Одного дня застрибнув в автомобіль екіпажу білий янгол і з того часу працює з ними. Поліцейські говорять, що відтоді у них з'явився свій янгол-охоронець, хоча й чорний. Сам приходить, сам машину сідає. Дуже добрий пес, наш міні-талісманчик. Коли росіяни зруйнували відділ поліції ракетою, Блек одразу помчав на місце і перевіряв, чи всі живі. Побачивши неушкодженою одну з янголів Валерію Чернікову, не відходив від неї весь день. А коли поліцейські змінили дислокацію, знайшов їх на новому місці. Щодня пес приходить до місця відправлення екіпажу точно у час відправки. Якщо поліцейських ще немає, чекає. Після застрибує в авто та супроводжує правоохоронців у всіх рятувальних операціях. Разом з янголами він евакуює людей з охопленою війною Лиманщини та розвозить гуманітарну допомогу. У Блека особлива місія. Він працює як психологічна терапія. Діти, які ще залишаються в зоні бойових дій, граються з собакою і на якийсь час відволікаються від того жаху, який відбувається навколо. Людям, що вирушають в евакуацію, пес допомагає пережити біль розлуки з рідним домом. Таким чином Блек підбадьорює дорослих і дітей та надихає правоохоронців, навіть коли вже немає сил. А після виконаної місії йде додому. Тут часто ми говоримо, так. Перші рази ми почали брати з собою, він сам заліз до нас, ми їздили дітям, роздавали подарунки перед Святого Микола, перед Новим роком, Різдвом. І він з нами їздить частенько, лишиться додому, його діти додому, він дітей передає. Дуже добра собака, діти його бачать, посміхаються, граються, ще один міні-янгол. Тільки чорний. Але він добрий. Андемо зновити каску та бронежилет. Це бойовий пес.